Дорогі друзі, в вирі останніх подій, коли ми бачимо кричущі факти грубих порушень норм Конституції, порушень прав віруючих Української Православної Церкви, за ініціативою громадської спілки «Миряни» було створено гарячу лінію правового захисту. І куди можуть звертатися священнослужителі, парафіяни Української Православної Церкви з метою отримати первинну юридичну консультацію по їхнім проблемам, які пов'язані з незаконними діями по відношенню до віруючих Української Православної Церкви, по відношенню до релігійних громад, до священнослужителів Української Православної Церкви. Тому я прошу звертатися за вказаним номером, який буде прикріплений до цього відео, та отримувати вже правову допомогу. Всі звернення, які будуть направлятися на за вказаним номером, вони фіксуються, перенаправляються безпосередньо адвокатам, які нададуть первинну кваліфіковану юридичну консультацію. Тому з Божою допомогою ми рухаємося далі. Нам необхідно всім об'єднувати свої зусилля для захисту своїх прав. Допоможи нам усім, Господь.